сьогодні погодка. Всім привіт. Ще й тривога. Друзі, всім привіт. На вулиці у нас вигода, дощ іде. Гляньте, води скільки. Але треба йти в магазин. Добре, що хоч недалеко. Давайте сходимо. Ой, бачите, сніг тане, води повно. Друзі, давайте зайдемо з вами до магазину АТБ. Подивимось ціни цього тижня на деякі товари. Картопля сьогодні в АТБ коштує 14,95 гривень за 1 кілограм. Морква першого готунку 9,89 гривень кілограм. Капуста пекінська майже 17 гривень за 1 кілограм. Огірки 77 гривень кілограм. Томати коктейльні 96 гривень за кілограм. Томати тепличні 79,90 гривень. Цибуля 13,95. Thank you.
Друзі, я вам дуже дякую, що ви дивитесь моє відео, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До наступних відео!